Простір свободи на телеканалі Д1 триває, і ми продовжуємо спілкуватися з цікавими гостями нашого телемарафону. І зараз, просто тут, просто зараз, до нас приєднався олімпійський чемпіон із греко-римської боротьби, який приніс перше золото для України у цьому виді спорту, власник ордена за заслуги першого, другого та третього ступенів Жан Беленюк. Ми вас вітаємо. Вітаю. Ми дуже вдячні, що ви доєдналися до нашого телемарафону. І хочеться одразу спросити, так знаєте, з новини, яка ще актуальна, так ще вона зустрічається у соцмережах, ще ми її переглядаємо. Ми просто пишаємось в першу чергу. Так, ми просто не знаємо, як передати весь спектр емоцій. Ви здобули бронзу чемпіонату світу 2023 з боротьби та ліцензію на Олімпійські ігри 2024, вигравши 4 з 5 сутичок. Розкажіть, будь ласка, про цей турнір детальніше. Які емоції ви відчували після того, як вже зрозуміли, що ось олімпійська ліцензія в мене в кишені? Ну, я зрозумів, що олімпійська ліцензія в мене в кишені лише після того, як я заключну сутичку за третє місце виграв. Тому що якщо б я її програв, мені потрібно було б боротися ще додаткову зустріч з тим представником, який програв інший фінал за третє місце. Тому я якби був задоволений, що мене оминула ця участь і вдалося взяти і третє місце, і ще й ліцензію. З приводу відчуттів, справа в тому, що проміжок підготовки до цього чемпіонату був достатньо коротким через те, що тільки за 2 місяці до чемпіонату ми дізналися, що ми будемо мати змогу виступити на цих змаганнях, тому що за 2 місяці до цього існувала заборона Міністерства молоді та спорту на участь у змаганнях, де присутні навіть нейтральні спортсмени з Росії та Білорусі. І тому, якби в таких умовах, коли ми знали, що вони будуть присутні, і, звісно, знайти в собі певну мотивацію для того, щоб готуватися до змагань, було вкрай важко. Але, тим не менш, нам вдалося, і що стосовно мого виступу, я абсолютно ним задоволений, тому що для мене абсолютний пріоритет було здобуття ліцензії, а медаль – це як такий втішна винагорода. Звісно, що завжди хочеться золото, завжди хочеться абсолютну перемогу, але я вже двічі до цього вигравав чемпіонат світу, тобто і основний акцент буде поставлений саме на підготовку до Олімпійських ігор. Не паче, що до них залишилося 10 місяців, це з головою вистачить на гідну підготовку з не всіми необхідними складовими цього процесу. Ось тому взагалі збірна виступила. Ми привезли греко-римська боротьба. Представники греко-римської боротьби привезли 2 медалі, 2 бронзи, одну в категорії олімпійській, в якій я виступав, і ще в неолімпійській 82 кілограми. Тому наші хлопці ще навесні будуть намагатися здобути більше олімпійських ліцензій. Мені це теж необхідно, тому що я не хочу бути одним представником нашого виду спорту на Олімпіаді. Я думаю, що повинна їхати команда, хоча б минулого разу нас було 3. Я думаю, що і в цей раз, як мінімум, 3 людини бажано б було б, якщо б поїхала. Слухайте, насправді, знаєте, трішечки поговорили про майбутні плани, так? Ми будемо слідкувати за тим, як буде у вас підготовка, якщо ви будете ділитися, так? Тобто, можливо, це і таємничі якісь речі, бо, знаєте, щоб інші колеги не побачили усю підготовку наших українських спортсменів. А все ж таки хочеться про особисте трішечки, те, що ви займаєтесь греко-римською боротьбою з 9 років. І насправді для вас велику підтримку надавала мама. Тобто, які вона слова вам підбирала тоді, коли ви саме не вигравали, а тоді, коли ще не було перемог, але вона була поруч і вона підтримувала. Якими вона словами, якою підтримкою вона це виражала для вас? Дякую за ваше питання. У мене мама достатньо мудра, розумна жінка, і вона завжди знаходила необхідні слова. В першу чергу, після прикрих якихось поразок,
надихнути і вселити в мене віру. І, по-друге, завжди знаходила слова, якщо треба, це простимулювати мене, для того, щоб я не розслаблявся, коли вона бачила, що ну, певні натяки на те, що я якось збавив оберти. І це особливо буває після якихось перемог. Ось, і я думаю, що так буде завжди. Тому я їй безмежно вдячний. Вона відіграла в моєму житті найважливішу роль, і ну не думаю, як і кожна матір в житті кожної людини. Ось, і тим не менш, вона по моєму життю мене постійно супроводжувала, підтримувала. Вона не може дивитися змагання саме, тому що дуже сильно нервує, але постійно в цей день вона за мене молиться і просить у вищих сил мені перемог і здобуття якихось регалій, здобутків для України, для себе, тому що вона знає, що я амбітна людина, яка хоче задовільнити ці амбіції саме в контексті виступу на змаганнях. Це є той маркер, який показує безпосередньо ту результативність, до якої я йшов певну кількість років. Тому якби вона знає, що для мене це важливо. Знаєте, мені пригадується так, якщо брати, переглядати спогади Олімпійські ігри у Бразилії, які проходили ще у 2016 році, так? Ви тоді здобули срібло, якщо я не помиляюся. Можете пригадати саме ті Олімпійські ігри, ті сутички, які емоції? Тобто Олімпійські ігри – це завжди, знаєте, така відповідальність, яка десь лягає на плечі спортсмена. Так, в мене за плечима двоє Олімпійських ігор в Токіо і в Ріо. Я вам хочу сказати, що вони і перший, і другий були абсолютно різними і за рівнем відповідальності. І ви знаєте, в Ріо було складно, тому що це були перші Олімпійські ігри, і ти не маєш досвіду. Ось, і ти точно знаєш, що це найважливіший старт в твоєму житті на сьогоднішній день, і ти хочеш виправдати сподівання як і вболівальників, так і твоїх близьких, і свої в першу чергу, тому що ти не просто так готувався протягом певного проміжку часу. Ось. Але якщо брати підготовку і виступ саме на Токійській Олімпіаді, то це був, вона була по накалу пристрастей і відповідальності, напевно, в кілька разів вище, ніж Олімпіада в Ріо, тому що на той момент я вже був народним обранцем, і цій Олімпіаді передували певні скандали, пов'язані з тим, хто має саме представляти нашу країну в цій ваговій категорії на Олімпійських іграх. Ось. І ще більш того, за 20 днів до свого безпосереднього виступу в мене вилітає на тренуванні плече, то я взагалі не знав, чи зможу я вийти на килим. Тобто зі мною їхала людина, яка мене страхувала. Тобто я не був впевнений в тому, що я вийду взагалі змагатися, і при цьому в підсумку здобув золоту медаль. Тобто для мене це взагалі якась сказка була. Я, чесно кажучи, ну не уявляв такий розвиток подій на той момент. Ось тому знаєте, це точно досвід. Це дуже приємні спогади, тому що кожному спортсмену приємно повертатися з подібних змагань саме за наявності певного результату. Я вважаю, що якщо будь-яка медаль з Олімпіади, це вже гарний результат. І тому що я знаю багато прикладів спортсменів, які показували протягом певного періоду часу високі результати, ставали чемпіонами світу, чемпіонами Європи і призерами багаторазовими чемпіонаті світу Європи, але саме олімпійської медалі вони не здобували, тому що Олімпіада – це специфічний комплексний такий захід, ось, який відбувається раз на 4 роки, і саме цей тиск і ця відповідальність, яка тяжіє над тобою протягом там періоду підготовки безпосередньої і періоду там виступу на цих змаганнях, не всі з ним можуть справитися, і не всі під цим тиском можуть проявити найкращі свої якості саме спортивні. Тому дуже важливо
саме психологічно бути готовим до цих змагань, налаштовуватися правильно. Слава Богу, я закінчив магістратуру за спеціальністю спортивна психологія, тому я знаю певні лайфхаки, яким чином себе налаштовувати необхідним чином. І я думаю, що це допомогло мені гідно представити нашу країну на цих міжнародних змаганнях важливих. Ну і взагалі ви людина-легенда, тому що з 1996 року Україна не отримувала золотої медалі саме у кваліфікації греко-римська боротьба, розумієте? І ви тоді у Токіо у 2021 році здобули її. І хочеться знову повернутися саме до мами. Як вона вашу перемогу оцінила? Як вона вас підтримала? Бо ви все ж таки ви змогли і досягли найвищого результату. Воно, мама мене підтримує, не зважаючи на те, що я досяг. Навіть якщо я приїду з поразкою, вона завжди буде мене підтримувати. Тобто це така абсолютна любов, абсолютна підтримка, не зважаючи ні на що. Звісно, вона дуже раділа, вона дуже гордилася тим, що в мене все вийшло. Тим паче, що вона одна з небагатьох людей знала, через що я пройшов, тому що це найближче коло моїх зв'язків родових. Тому вона була в курсі всіх подій. Звісно, що я не так багато з ким підтримую зв'язок там в час перебігу змагань. Тобто є буквально там дві-три людини. Це тренер, це мама і, можливо, там хтось з друзів, з якими я контактую. А взагалі я намагаюся максимально ізолюватися від людей, які займають певне місце в моєму житті, тому що це потрібно для моєї максимальної концентрації на результаті. І кілька днів всі, хто мене знає, кілька днів, коли відбувалися змагання, вони навіть не особливо зі мною там намагаються писати мені, тому що вони знають, що не буде ніякої відповіді. Ось тому, мама вона підтримує, і звісно, це людина з моєї команди, і на яку я можу абсолютно покластися в абсолютно різних питаннях. Я максимальний рівень довіри в цьому житті, це однозначно до моєї мами. Хочеться також вас запитати про внутрішній чемпіонат України, можна так сказати. Як проходять кваліфікаційні змагання на відбір до чемпіонату Європи, до кваліфікації на Олімпійські ігри, взагалі на Олімпійські ігри, саме в Україні, на внутрішньому чемпіонаті? І чи можете ви когось виділити, наприклад, з колег, тобто по вашому спортивному цеху, хто також може гідно представити Україну у майбутніх Олімпійських іграх або представляв Україну у минулих Олімпійських іграх? Дякую за ваше питання. З приводу того, як відбувається відбір, це все залежить від затверджених критеріїв відбору, які формує федерація і затверджує на рівні Міністерства молоді та спорту. Тобто там туди вносяться певні турніри, це може бути чемпіонати, Кубки України або якісь міжнародні турніри, які будуть давати змогу переможцям або спортсменам, які показали найкращий результат на тих чи інших турнірах, претендувати на участь в відбіркових змаганнях або безпосередньо вже на чемпіонатах світу або Європи. Ось тому тут постійно ситуація міняється, тому що міняється рівень турнірів. І міняється розклад змагань саме відштовхуючись від того, який рік. Олімпійський рік, там все трошки по-іншому. Там дуже ранній чемпіонат Європи. Він зазвичай у нас в квітні місяці, в Олімпійський рік він у нас в лютому. То і відштовхуючись від цього, вже приймаються певні рішення. З приводу того, хто входить в нашу збірну команду, ви знаєте, я один з найстарших представників нашої збірної, і я дуже тішуся тому, що в нас велика кількість молодих, перспективних, амбітних спортсменів зараз сформувалася в збірній команді. Я хочу відмітити спортсмена такого, як Парвіз Насібов, який йому 25 років, він 2 роки тому зайняв друге місце на Олімпійських іграх в
Токіо і дуже гарно себе проявив. Я хочу зазначити те, що він взагалі не був претендентом. Ніхто не очікував від нього такого результату, але він виклався на всі 100 і здобув цю бажану для себе і для держави срібну медаль. Тобто наразі він на цьому чемпіонаті теж приймає участь, але, на жаль, виступив не дуже вдало. Буде змагатися і намагатися відібратися на Олімпійські ігри вже на наступних турнірах. Але в нас класний і важковаговик зараз підростає, достатньо такий перспективний Вишневецький Михайло. Ось. І взагалі-то рівень конкуренції, він, звичайно, в цей період часу, коли у нас війна, коли у нас недостатньо фінансування, на жаль, тому що всі ресурси зараз країна спрямовує на нашу боротьбу проти Російської Федерації і тому, звісно, що зараз не найкращі часи в питанні фінансування, але тим не менш фінансування воно існує. Це певним чином відобразилося на рівень конкуренції, тому що багато хто, особливо це мене особисто тривожить, те, що із молодих спортсменів зараз покинули територію України, виїхали зі своїми батьками за кордон, особливо тим, кому зараз до 18 років, хто має змогу це зробити без усіляких перешкод, і тренуються там, і, можливо, будуть там залишатися. Тобто невідомо, чи буде їхня подальша доля, саме спортивна, пов'язана з нашою країною. Ось. І взагалі-то багато хто зав'язав свою спортивну професійну діяльність через те, що ну, наразі виклики є більш серйозні в когось сім'я, треба забезпечувати родину, а спорт – це така штука, що тут потрібно постійно, для того, щоб постійно отримувати стабільну заробітну платню, постійно треба показувати стабільний результат, тобто бути в топі найкращих спортсменів країни як мінімум. Ось. А тут немає, ну, і спорт завжди пов'язаний з травмуваннями, з якимись хворобами можливими, які можуть вибити певного спортсмена на деякий час. І тут ніхто тобі не буде, ну, якби ніхто тобі нічого не винен, якщо немає результату, то немає, якби, належного фінансування. Тобто, і дехто вибирає для себе більш прогнозовану якусь роботу, хоч, можливо, не з такими амбіціями бути найкращими в тій чи іншій ваговій категорії, але тим не менше стабільно забезпечувати свою родину, якось планувати, наскільки це можливо саме в наш час, планувати своє майбутнє, свої якісь подальші дії, і, звісно, знати, мати якусь впевненість в завтрашньому дні. Спорт, на жаль, такої впевненості дати апріорі не може. Тому що ти цікавиш всіх тільки коли ти, якби, один з найкращих. Коли ти втрачаєш цей статус, приходить нове покоління, приходять більш достойні на цей період часу люди, і, звісно, вся увага перемикається саме на них. Ну, з якоїсь сторони це жорстоко, але це реальність, яка завжди була, є і, напевно, буде. Такі. Глибина просто, насправді. Так, глибока думка, ну і вона насправді є правдивою. Тож, з приводу спортивного фронту, ви іноді висловлюєтеся, що це саме спортивний фронт, що тоді, коли наші спортсмени, вони все ж таки залишаються і вони представляють Україну, тим самим ми показуємо, що ми можемо і ми перемагаємо. Тож, дякую велике, що саме ви залишаєтесь і ви виборюєте для нас, показуєте саме Україну у такому спортивному та гарному сенсі із неперевершеними результатами. Але ми трошечки хочемо ще вас попитати, якщо можна. В одному з інтерв'ю ви сказали, цитую, якщо хочеш виграти олімпійське золото, то маєш бути готовий відстояти в партері 6 хвилин. Чому саме 6 хвилин, а не більше? Ну, тому що судочка у нас триває 6 хвилин, більше не дадуть відстоювати. А це мається на увазі те, що ти повинен бути абсолютно впевнений в тому, що твій захист в позиції партеру, він досконалий, і ти зможеш
всі випробовування, всі постановки до цього положення гідно пройти, не даючи змоги набрати якусь кількість балів своєму супротивнику. Тобто у нас це важливий аспект, тому що саме в, ну, за статистикою, саме в партері відбувається максимальна кількість результативних дій. Тому якби і в стійці буває вже ж, але я думаю, що в відсотковому співвідношенні все ж таки в партері це буває більше. Ось. І в принципі плюс-мінус всі ну, нормально відчувають боротьбу в стійці, а саме проблеми починаються, коли займає той чи інший спортсмен положення низького партеру і пропускає звідти прийоми. Тому для того, щоб мати змогу на вищому рівні представляти країну і виборювати перемоги, треба бути максимально впевненим у своєму партері. Тому ми в збірній достатньо часу приділяємо саме цьому захисту і атакам, якщо ми зверху, з цієї позиції, для того, щоб здобувати бали з положення, коли спортсмен знаходиться зверху, і не давати ці бали здобути своїм опонентам, коли ти знаходишся знизу. Знаєте, війна так чи інакше вплинула на кожного українця. Хтось змінив погляди на ті чи інші речі. І так я потрішки хочу вас запитати, можливо, і це саме вплинуло на те, що ви вирішили покинути склад Національного олімпійського комітету України, або на це були інші причини? Ну, там треба розуміти взагалі всю історію, пов'язану з виборчим процесом до цієї інституції. І ну, той, хто слідкував, той точно знає. Ось, а ті, ну, та, якщо пояснити з самого початку, це займе достатньо багато часу. Я вийшов через те, що я не хотів своєю присутністю легітимізувати ті рішення, які будуть прийматися на базі Національного олімпійського комітету. Зважаючи на те, що реальних важелів впливу на ці рішення я не мав. І, звісно, що бути одним з сотні, хто просто легітимізує якби цю інституцію, але не приймає абсолютно ніяких рішень, не хотілося. Тим паче, що ми претендували безпосередньо на те, щоб очолити її. І наша програма вона відрізнялася від програми і бачення розвитку цієї інституції, воно відрізнялося від того, що запропонував діючий міністр молоді спорту і за сумісництвом безпосередньо очільник Національного олімпійського комітету Вадим Гуцайт. Тому якби ось це була така, якщо коротко, це була головна причина, чому так відбулося. Ну і трішечки, напевно, змінимо вектор нашого спілкування. Ми знаємо, що ви, ну, багатогранна особистість, така унікальна людина. Хочу запитати вас з наступного. У вас є досвід зйомок у кліпах музичного, так сказати, спрямування. Можете розказати про це докладніше? Тобто, я так розумію, ви співпрацювали з українським співаком під псевдонімом Ярмак. Можете розказати про створення цього кліпу, як ви почали спілкуватися та яку роль, який сенс ви передаєте своїм виконанням у кліпі? Ну, по-перше, я був знайомий з Сашком ще до того, як ми почали працювати навколо цього кліпу. Він мені запропонував знятися в ньому. Я просто погодився, тому що саме мотив цієї пісні, він був певним чином пов'язаний з тим, що проходить, напевно, кожен спортсмен в своїй спортивній там діяльності, тому що ми всі проходимо через певні випробування, через певні виклики, і треба на них реагувати, незважаючи на що, йти далі, домагатися перемог над тим, над чим ти працюєш. Ось і тому класна історія, мотиваційна абсолютно, і був для мене була велика честь прийняти участь в зйомках цього кліпу. Дякую за запрошення Олександру. Я слідкую за його творчістю. Він зараз
активно, до речі, долучився до Збройних сил України, тобто виборює нашу територіальну цілісність і незалежність, за що йому велика шана і повага. То ми з ним постійно на зв'язку і поважаємо один одного. Тобто він якби в класному конекті взагалі зі спортсменами. Тобто він сам якби полюбляє спорт, займається в міру своїх можливостей. Тому якби це таке, як на мене, правильна колаборація і людей з різних сфер, але з певним одним баченням того, яким треба бути в цьому світі. І взагалі зараз ці останні кліпи, останні пісні Олександра Єрмака, вони взагалі такі дуже дуже мотиваційні, вважаючи на те, що він співає і про наших бійців наразі, які стоять на передовій. Ось, і я думаю, що ці пісні вони дійсно допомагають, налаштовують наших хлопців на те, щоб здобувати перемоги в різних сферах, в тому числі і на полі бою. Ми просто не перевершуємось вами. Сказати, знаєте, ось мало того, що ви спортсмен, ви ще, знаєте, настільки розумієте все, що відбувається так в нашій країні, і допомагаєте. І ось які психологічні речі, ось ви як спортивний психолог, так ще казали, вам взагалі допомагають ось так себе тримати. Тобто вас слухаєш і хочеться вас не зупиняти. Тобто ось настільки все... Вивірено, настільки так, все чітко і ясно, зрозуміло. Тобто, що, може, ви поділитесь якимись лайфхаками, щоб, знаєте, наші українці, наші глядачі, вони вас послухають, і, можливо, є якісь вправи. Що, знаєте, як собі можна допомогти, принаймні, заспокоїтись, якщо ти дуже там знервував? Є якісь, ось як, знаєте, ваші фішечки, можливо, щось ви нам розкажете такого? Ну, чесно кажучи, мені складно зараз щось виокремити. Це, напевно, певні риси характеру пов'язані з тим, тому що я, в принципі, людина достатньо спокійна і вмію концентрувати свою увагу саме на тих речах, які я вважаю за потрібним. На додачу до цього я намагаюся себе розвивати, просто читати книжки, спілкуватися з людьми, які можуть мене чомусь навчити. І ну, мені цікаво дізнаватися щось нове постійно, кожен день. Ось, а коли ти багато, ну, хоч щось знаєш, не кажу багато, тому що ну, мені багато над чим треба працювати ще, то воно якось легше живеться і, напевно, ну, приходить зрозуміння, як себе вести в тих чи інших ситуаціях, які, ну, до прикладу, я вивчаю, намагаюся вивчати історію. Мені дуже цікаво в тому плані, щоб розуміти якісь історичні процеси і потім все це візуалізувати певним чином, що може нас чекати в майбутньому. Тому якби я можу побажати лише українцям працювати над собою і точно вірити в свою країну, ось робити все від них залежне, наскільки вони можуть, для того, щоб прискорити нашу перемогу, в якій я особисто не маю жодних сумнівів. Ось, і звісно, формувати навколо себе якби коаліцію людей, яка не буде тягнути вниз, а буде навпаки допомагати зростати, допомагати розвиватися, йти вперед, мотивувати і здобувати перемоги на, скажімо так, в тих напрямках, які цікавлять безпосередньо ту чи іншу людину. Тому якби я думаю, що ну, це такий маленький секрет успіху від Жана Беленюка, якщо можна так назвати. Супер, Жане. А ще ось хочеться спитати, з приводу того, доєднуєтесь ви взагалі до благодійних заходів? Можливо, будуть якісь напередодні чи незабаром до Нового року? Я розумію, що у вас зараз вже йде підготовка, але, можливо, ви долучаєтесь саме як спортсмен для того, щоб підтримувати там військових або дітей? Тобто є у вас такі проекти, де саме ви приймаєте участь?
Я намагаюся взагалі не відмовляти від ну не відмовлятися від подібних проєктів, тому що в мене багато друзів, знайомих, людей, які займаються подібними речами і достатньо успішно займаються. Я намагаюся від себе постійно відлучатися, тому що ну, є такий запит на якісь речі від мене. Я вам хочу сказати, якщо ви помітили, на чемпіонаті світу я виступав в різних трико. У мене синє було одного бренду, червоне було зовсім іншого, саме через те, що у мене не було вже однієї, якби пари трико одного бренду. Я всі пороздавав. Ось і тому, що, як правило, основний запит на аукціонах від мене це саме або якісь речі там пов'язані з ну, якоюсь там тренувальним процесом, футболка або ось трико. Футболок в мене просто трошки більше, а трико не так багато. І я ось їх пороздавав. Тому наразі виступав. Треба буде якби купити нові, тому що дійсно вже скоро буде ні в чому виступав виходити на арену. Ось тому намагаюся посильно приймати участь. Знаю, що подібні ініціативи вони дуже важливі. Ось і дякую всім людям, які ініціюють подібні благодійні аукціони, які допомагають і переселенцям, і безпосередньо формують певний ресурс для того, щоб забезпечити всім необхідним наших бійців. І зважаючи на те, що в мене широке коло знайомих, які мають змогу і мають свої благодійні фонди, які допомагають нашим військовим, багато хлопців з передової звертаються саме до мене з певними запитами, і я намагаюся в силу своїх можливостей сконтактувати їх з відповідними людьми, які в спромозі їм допомогти. Це може бути або пов'язано з автомобілями, вже багато автомобілів ми для передової передали. Це може пов'язати з якоюсь спеціальною технікою, там приладами нічного бачення, ось і подібними речами. Ну, спочатку там були взагалі запити з приводу бронежилетів, касок, там і ну таких речей, які, як на мене, повинні бути забезпечені абсолютно всі. І солдати. Зараз вже таких запитів немає, але вже більш вузько направленої такої саме мілітарного характеру речі. Вони все ж, ну, справа в тому, що вони просто там або розбиваються, або просто втрачають спроможність коректно працювати. І звісно, що в міру своїх можливостей намагаємося допомагати для того, щоб наші хлопці були абсолютно всім забезпечені і робили свою роботу, не думаючи про те, що в них чогось немає. Жане, ми вам безмежно вдячні за те, що ви доєдналися до спілкування в телемарафоні «Простір свободи» на телеканалі D1. Ми бажаємо вам успіхів, як і на волонтерському фронті, де ви працюєте, і також особливо на спортивному, тому що ви гідно представляєте всю нашу державу. Ми вам вдячні. Ми вами пишаємося. Так, ми вами пишаємося. А нашим телеглядачам. Дякую вам за вашу роботу. Дякуємо. А нашим телеглядачам я нагадаю, що тільки-но ми спілкувалися з олімпійським чемпіоном з греко-римської боротьби Жаном Беленюком.